Моє вітання усім, хто приєднався до нас в ефірі «Поділля Центру». Студія ведуча Ольга Нісміянова. 135 буклетів шрифтом Брайля для людей із вадами зору отримав регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про це нам повідомила директор центру Наталія Стьопіна. Виготовила буклети редакція Українського товариства сліпих. Заклик у цілому надрукували 30 тисяч екземплярів. Профінансував усе канадський уряд. Наразі регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розподіляє буклети між районами. Ми будемо розповсюджувати ці буклети як в УТОСі, так і в відділеннях, бібліотеках, в реабілітаційних центрах. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежей, про субсидії. З якими юридичними проблемами найчастіше зіштовхуються люди із вадами зору, дізнавалася моя колега Ірина Аріон. Про усе вона розповість сьогодні у вечірніх випусках новин. Фрагменти кераміки та сотні риб'ячих кісток знайшли археологи на території старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Знахідки виявили на кострищі на глибині 80 см від поверхні землі. Про це повідомив провідний науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Ігор Старенький. За його словами, кострище вирогідно слугувало місцем приготування їжі для захисників замку у 14 столітті. По матеріалу ми його можемо визначати як кострище золотординсько-литовського часу 14 століття. Воно було сильно достатньо насиченим матеріалом насамперед. Було знайдено фрагменти керамічних виробів, достатньо велику їхню кількість, включаючи вінця, денця, горщиків. Окрім того, було знайдено зразки імпорту. На сьогоднішній день важко сказати, чи це золотординський, чи іранський. Тут потрібно буде більш детально розбирати. Плюс 48. Під такою назвою у Кам'янець-Подільській картинній галереї відкрилася виставка робіт викладачів і студентів Вроцлавської академії мистецтв. Вона присвячена 100-річчю незалежності Польщі. Про це нам повідомила завідувач художнього відділу Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Алла Ковальчук. За її словами, експозицію до міста над Смотричем привезли львівські куратори. Усього в колекції 48 творчих робіт. Академія мистецтв імені Євгенія Лоша Геперта – це такий досить престижний навчальний заклад, який славиться відомими випускниками і сильним осередком викладацького складу. Саме професори, викладачі, аспіранти академії підготували таку цікаву виставку. Відвідувачі музею зможуть побачити у залах галереї цікаві роботи від абстракції до реалізму, виконаних у різноманітних видах та жанрах мистецтва. І виставка буде презентувати живопис, графіку, фотографію, скульптурні інсталяції і асамбляж. Переглянути твори студентів та викладачів Вроцлавської академії мистецтв у Кам'янець-Подільській картинній галереї можна до 1 липня. 26 червня в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького закриють 87-й театральний сезон. Як розповів головний режисер театру Володимир Борисяк, цього дня глядачам запропонують переглянути музичну постановку «Красуні кабаре». Яким був цьогорічний театральний сезон та що готують відвідувачам театру наступного – про це далі у сюжеті. У Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького – закриття 87-го театрального сезону. В цьому сезоні в репертуарі театру з'явилося кілька нових назв. Наприклад, на початку театрального сезону ми відкривали виставою п'єсою Старицького «За двома зайцями» у режисурі Олега Мисійчука, це народний артист і художній керівник Тернопільського театру. Зробили під кінець же цього сезону такий своєрідний експеримент «Червона шапочка», але це балетна вистава, тому що ми вирішили, що дітей потрібно розуміти при цій всій засиллі масової культури, яка сьогодні відбувається, інтернеті і так далі, дітей треба привчати і до класичної музики, до класичного танцю. Загалом за сезон відбулося 7 прем'єр. Також в цьому сезоні наш театр побував на двох театральних фестивалях – це «Фієрія Дніпра»
в місті Дніпрі, і також в місті Мукачево на Закарпатті, теж на театральному фестивалі, де ми возили нашу виставу «Наречений з Єрусалиму». У липні у театрі очікують отримати грант президента України на постановку вистави за твором Марини Бортник-Голеватої «Свято онлайн». Про проблеми підлітків, про відносини підлітків в інтернет-мережах, соціальних групах, в групах, які спонукають до самогубства, взагалі про віртуальні їхні зв'язки. Мене ця тема дуже цікавить, тому що інтернет – це той ресурс, через який можуть впливати на нашу молодь. І самі діти, самі підлітки можуть навіть не підозрювати, до яких вчинків їх поступово підводять. Виставу «Свято онлайн» глядачі побачать наступного театрального сезону. Ще одна майбутня прем'єра «Собака на сіні». Нині тривають репетиції. А у цьогорічний театральний сезон закриє музична постановка «Красуні кабаре». У нас був концерт спочатку. Ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу. Вистава «Красуні кабаре» відбудеться у театрі 26 червня. Ольга Нісм'янова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Фотозону зі 120 кольорових парасольок облаштували на вулиці Подільській у Хмельницькому. Їх за допомогою тросів закріпили перед кінотеатром «Планета». Роботи тривали 3 дні. Облаштування фотозони коштувало близько 10 тисяч гривень, розповів ініціатор створення алеї з парасольок Андрій Олесь. Після недільної зливи жодна з парасольок не зламалася. Після монтажу виявили, правда, 2 парасолі з дефектом. Їх замінять за кілька днів. Дитину хочеться сфотографувати біля цих зонтиків, ну, красиво. Дуже подобається. І вже фотографуємося, і вже викладаємо в соцсеті. Дуже гарно, наше місто процвітає, дивує. Ми сьогодні спеціально приїхали, щоб побачити зонтики. Мені дуже сподобались ці парасольки. Ми з Ізраїлю, ми бачили таке в Єрусалимі. Дуже такі парасольки, дуже гарні, цікаві, кольорові. У Львові такі самі є. Вчусь 2 роки вже в Хмельницькому, саме зі Львова, і чесно хотіла, щоб і в Хмельницьку такі були. Дуже гарно. Сподобалось і бажано, щоб було більше таких місць гарних, до яких можна було прийти і покрасуватися, дитині показати. Цікаво дуже. У Львові така є вулиця, гарно. Наша краща, наша новіша. Для краси, антуражу, радості, веселощів створили цю зону з парасольок. Для настрою місту та його мешканців. Ідею побачили в інтернеті. Подивилися, як за кордоном робили, як в Україні. Тут ми не перші і не останні. Парасольки ми взяли маленькі, дитячі. Ми взяли усю гаму кольорів, які знайшли. Довго їх вибирали. Ціна, якість. Ось такий вирішили зробити місту подарунок. У нас має вийти 120 парасольок. Подивимося, як вони виглядатимуть. Якщо мало, прикріпимо ще. На осінньо-зимовий період ми, напевно, цю фотозону зніматимемо. На зимовий період ми будемо знімати. Ось так. Кольорового усім настрою і побачимося у наступному ефірі. Нагадаю, наступний випуск новин о 17-й годині.